Нині повітряні сили відзвітували про свою роботу на фронті. Вони оприлюднили відео знищення командного пункту окупантів на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Збройні сили України застосували французьку розумну бомбу «Хаммер», і ці боєприпаси перетворюють звичайні авіабомби на високоточні керовані боєприпаси, здатні вражати цілі на відстані до 50 кілометрів. Павлу Дурову загрожує до 20 років ув'язнення у Франції. Скоро він постане перед судом як громадянин цієї країни. Про це повідомляє телеканал TF1. Отже, засоби масової інформації з посиланням на близьке оточення Дурова пишуть, нібито у Телеграм є затверджений план дій на випадок арешту їхнього засновника. І цей план передбачає, що Рада розробників Телеграм ухвалить необхідні рішення, забезпечуючи подальшу роботу компанії та виконання її завдань.